Вчителі досвідчені, як от Надія Гурська із Підволочиська, у якої 32 роки педагогічного стажу, часи у професії пам'ятають різні, в тому числі і найгірші, років 18-19 тому, коли зарплати вчителі не отримували зовсім. Нині у бюджеті держави також скрута та зарплатня є. Відносно колишніх часів, зараз вчитель все ж таки одержує гроші. На даний момент вони є, але їх хотілося б більше, тому що час вимагає свого. Вчитель потребує багато інформації, потребує комунікації більше, а відповідно потрібно і матеріали, і комп'ютерна техніка, і все. Так що хотілося б побільше. Досвідчений вчитель із чималим педагогічним стажем, який працює на ставку, отримує від 2,5 до 3,5 тисяч гривень, підраховують в обласному департаменті освіти і науки. Профспілки ж кажуть, не все так в освіті добре. На сьогоднішній день не виконується багато соціальних стандартів, які було прийнято попередніми нашими урядами, Верховною Радою, не в повній мірі виконується і закон про загальну середню освіту. Немає на сьогоднішній день гарантій і пільг для працівників сільської нашої місцевості, тому що є урядові документи, які сьогодні обмежують ті речі. Молодому вчителю, який сьогодні приходить працювати, трошечки важко, тому що і мінімальна зарплата буде, бо тому що тільки спеціаліст без атестації і доплат не буде за вислугу років. В районах є бюджети, вони прийняті, обласного бюджету нема. Але на сьогоднішній день практично всі ті зобов'язання держави, які є обов'язкові, вони виплачуються. Виплачується заробітна плата, виплачуються оздоровчі, це і так далі. Зрозуміло, що хотілося б, можливо, більшого відсотку за інші виплати. Там кожен район вирішує, виходячи з того, що він є. Але на сьогоднішній день освіта дієздатна, вона забезпечує навчальний процес. Кількість учителів, яким за 50 років, у школах Тернопільщини значно більша за кількість тих, у кого стажу 3 роки, визнає Іван Запорожан. Та запевняє, щороку у школи області приходить близько 400 молодих учителів. Близько сотні за цільовими направленнями ідуть вчитись у педагогічні виші. Зміна гідна, кажуть профспілки. У Бучацькому районі вчора ми під час святкування приймали 42 нових наших працівників. Думаю, що поповнення гідне сьогодні в державі готується. А з нагоди професійного свята у фойє обласної філармонії на педагогів після урочистостей чекали святково накриті фуршетні столи. Сьогодні свято. Ми вітаємо всіх педагогічних працівників з нашим професійним святом. І дійсно бажаємо їм здоров'я і творчої наснаги, і хороших, перш за все, учнів. Учнів з їхніми усмішками, і щоб вони самі усміхалися від їх досягнень, щоб дійсно наші діти стали кращими за нас і розбудовували нашу державу.